Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День». Вітаємо. Сьогодні середа, 17 червня, на студійному годиннику 12:16. В студії Галина Євашов, за операторським пультом Віктор Кінеш. І ми розпочинаємо програму «Радіо День». Нас можна слухати на 92 FM в обласному центрі та 105.9 у місті Первомайськ. І переглянути запис програми можна на нашому офіційному сайті UA-Миколаїв за посиланням mk.suspilne.media. Ми працюємо наживо. Телефон студії 76-92-40, код Миколаєва 0500. 12, отже, приєднатися до нашої розмови. Миколаїв знову став Венецією. У вівторок, 16 червня, пройшла злива і вулиці міста знову затопило. Випало півмісячна норми опадів. Як відповідні служби впоралися із наслідками негоди, чи були надзвичайні ситуації, про це ми поговоримо з експертами телефоном в студії Українського радіо «Миколаїв». Отже, про вчорашню ситуацію миколаївський міський голова Олександр Сенкевич на сторінці у Фейсбук Олександр Сенкевич, мер Миколаєва, висловився так. Цитуємо. Очікуючи наслідків негоди, яка періодично вирує у Миколаєві, міські служби попередньо прочищали ливневу каналізацію, але з такою зливою не впоралась навіть ливнева каналізація. Дормашини діаметр основного колектору – 2 метри. А за попередніми даними Миколаївського гідрометцентру, за півгодини зливи в місті випало майже половина місячної норми опадів. І з таким потоком води не впорається жодна ливнева каналізація. Проте вже після зливи вода доволі швидко зійшла, ще раз засвідчує про велику кількість опадів, яка одномоментно випала. І такі раптові сильні зливи – це наша реальність. Прошу поставитися до ситуації із розумінням. Кінець цитати. Отже, продовжуємо нашу програму. І якою буде погода до кінця тижня? Чи варто очікувати подібних злив? І чи насправді такі раптові сильні зливи – це звична для Миколаєва синоптична ситуація? Про це ми запитаємо у провідного синоптика Миколаївського обласного центру із гідрометеорології. Пан Роман Мормило буде з нами на прямому зв'язку. Алло? Алло, пане Романе, доброго дня. Доброго. Отже, говоримо з вами сьогодні, власне, про ту ситуацію, яка в нас була вчора. Да, все ми мали можливість це спостерігати, така раптова злива. І в мене таке питання до вас. Якою буде погода до кінця цього тижня, якщо можна зараз вже про це говорити? Ну так, це було, скоріше, виключення справи, ніж правило, тому що найближчими днями буде ще зберігатися дощова погода, але дощі будуть не такими інтенсивними. Місцями по області та в місті короткочасні дощі з грозами, переважно невеликі, та у супроводі шквалистого пориву вітру. Тобто це така погода буде до кінця тижня, я так розумію, так? Так, і так. Такі раптові сильні зливи – це явище для нас, скоріш, незвичайне, так? Для нашої області, для нашого… Ну, справа в тому, що ми вже перейшли до літніх процесів, а це означає, що розподіл опадів буває вкрай нерівномірним. Так, прикладом, навіть вчора в Миколаїв випило 40 мм дощу, а в Вознесенську дощу фактично не було при той же самій ситуації. Тут кажуть, що це була майже половина місячної норми опадів. Те, навіть більше. До кінця дня випало ще більше опадів. Я ж кажу, остаточна сума – це 40 мм в Миколаєві. І це при нормі 54 мм для червня місяця. Дякуємо, пане Романе. Це дві третини від норми. Дякуємо вам за коментар. Це був коментар провідного синоптика Миколаївського обласного центру із гідрометеорології Романа Мормила. А ми рухаємося далі і продовжуємо нашу програму. Ввечері 16 червня через зливу на вулиці Георгія Гонгадзе, це поряд із друкарнею, впало дерево. Воно заблокувало проїзд вулицею та обірвало лінію електромережі. І в нас також на прямому зв'язку, наживо, буде
директорка комунального підприємства «Миколаївська обласна друкарня» пані Христина Синичків, яку ми розпитаємо про цю ситуацію і наскільки оперативно спрацювали відповідні служби, тому що проїзд вулицею, як ви вже трошки вище говорили, було заблоковано і проїхати було неможливо. Зараз мої колеги дозвонюються до пані Христини. Ще чекаємо дзвінок. І також нагадаємо, що вчора обласний центр Миколаїв перетворився на Венецію. Обрушилася сильна злива, яка вирувала понад годину. Отже, підказують, що є вже пані Христина на зв'язку. Алло. Алло, доброго дня. Доброго дня, пані Христина. Говоримо сьогодні про вчорашню ситуацію, про зливу, яка вирувала в місті. І прийшла така інформація, що поряд із друкарнею впало дерево. Воно заблокувало проїзд вулицею та обірвало лінію електромережі. У мене таке питання до вас, пані Христино. Як, власне, все це відбувалося і наскільки відповідні служби, вони швидко впоралися із цією ситуацією? Прошу. Дякую за запитання. Дійсно, вчора так нахлинула негода. За останній час дуже багато у нас таких, на жаль, стихій, які руйнують в тому числі і комунальні об'єкти. А вчора нахлинуло, спочатку побачила, як кабель зірвало, і потім тріск дерев, два дерева у нас упало, одне зламало інше. Дійсно, перекрило проїзд на вулиці Георгія Гонгадзе. Ми зразу перетелефонували в оперативні служби і в нашу службу швидкого реагування міської ради, і в обленерго, тому що, в принципі, це мережа електропостачання, то, щоб там, не дай Бог, біди ніякої не було. В 16:20 це відбулося, в 17:20 вже проїзд було забезпечено. Буквально там півгодини часу, поки хлопці доїхали, спочатку електропостачання відключили, повністю там з кабелем зробили порядок, приїхали вже з ДСНС хлопці і там розпиляли дерева, і все було забезпечено. Так що дуже швидко, я їм дуже вдячна за це, і слава Богу, що ніхто не постраждав під час цієї негоди. Залишилося тільки прибрати ці гілки дерев, які там ще залишилися. Але це вже таке, це господарська справа, я думаю, що це питання часу, буквально там сьогоднішнього дня. Сьогодні вже все буде зроблено, пані Христина. Скажіть, будь ласка, а сама будівля друкарні постраждала? На щастя, ні. Впали дерева на проїжджу частину, якби на нашу друкарню, то тут-тут-ту. Не дай Боже, ви знаєте. Не дай Боже, так. Ну, все ж таки я мала перепитати, як, власне, дерева впали на дорогу, чи не постраждала будівля друкарні. Чи часто такі от бувають ситуації, коли, от, знаєте, от раптова така злива, негода, і падають дерева саме на цій вулиці? Де знаходиться ваша друкарня? Якщо говорити про Георгія Гонгадзе, саме от у нас 4,5 тисяч квадратних метрів йде будівля, і дерева дуже старі. Ми з 2014 року ведемо листування з управління житлово-комунального господарства, заводської адміністрації, тому що це не наші дерева, ми не маємо права їх самостійно якби там кронувати. На жаль, ще й досі ці дерева знаходяться в такому стані. Вони старі. Гілки десь вже сухі, відбувається така чисто підрізка там, де саме провода йдуть, це від обленерго, а так коронація не відбувається. Важливий момент, і ми на це наголошуємо, як друкарня, у нас тут дитячий садок, у нас тут університети, у нас тут спортивна зала, де займаються дітки, і дуже такий потік людей є великий. І це якраз от така алейка, і з одного, і з другого боку оці дерева, які, чесно, вже в аварійному стані, це признали ЖКХ, у нас є відповідні акти, уже три на руках, але, на жаль, є тільки, що поставлено в чергу, чекаємо фінансування. Тому для нас такі негоди, це у нас є дежурна така чергова червона стрічка, попереджувальні знаки на підприємстві, чорним в приказі написано, як швидко реагувати на такі моменти, як блокувати там проходи. Але це тільки попереджувальні заходи, а такого, знаєте, уже конкретного рішення, яке б забезпечувало безпечність проходу і зустріч з такою стихією, на жаль, поки що немає.
не знаю, від чого це залежить. Всі від нас залежні документи, там, прохання, я ж кажу, 2014 року, угу. Вже 6 років. Поки що в очікуванні ви перебуваєте, як воно вирішиться і далі? В очікуванні все на от, процедура листування, на жаль. Пані Христино, дякую, що ви сьогодні були у нас на зв'язку. Успіхів вашому підприємству. Дякую. І я вам дякую. Да, всім вдалого дня і здоров'я міцного. На прямому зв'язку була директорка комунального підприємства Миколаївська обласна друкарня Христина Синичків. Чи були надзвичайні ситуації в області, нам телефоном розповіла речниця ДСНС України Миколаївській області Іляна Пацюк. У нас головне управління ДСНС України Миколаївській області був факт один лише такий, коли залучався підрозділ 6-та державна пожежна рятувальна частина до розпилу дерева, яке впало на господарчу будівлю на вулиці Живанова в Арбузинці. Рятувальники допомогли прибрати це дерево і більше таких фактів саме вчора у нас не зареєстровано. Отже, це був коментар речниці ДСНС України Миколаївській області Іляни Пацюк. І хочу сказати, що під час підготовки програми телефонували до Нової Одеси, до Рацаду та до Варварівки. Там також мені місцеві жителі повідомили про те, що надзвичайних таких ситуацій не було. Отже, нагадуємо, що на українському радіо Миколаїв триває програма «Радіодень», ми працюємо наживо, телефон студії 76-92-40, от Миколаєва 0512. Ми говоримо про вчорашню негоду, про те, як відповідні служби спрацювали, впоралися із даною ситуацією. Отже, приєднуйтеся до нашої розмови. Обласний центр 16 червня врушилася сильна злива, яка вирувала понад годину, був великий напір води, багато вулиць затопило. Як завжди, це трапилося в районі зупинки Дормашина. Цей відрізок під час злив вже традиційно стає схожим на озеро. Автівки стояли наполовину у воді. Дехто із городян, з містян намагався перейти цей відрізок дороги, та вода доходила до колін. Те, що відбувалося під час зливи на Дормашині, бачив наш колега, журналіст Олег Дорош-Гордій. Він також має бути з нами на прямому зв'язку. Зараз попрошу набрати Олега, він є, да, вже на зв'язку? Так, доброго дня. Олеже, вітаю вас, доброго дня. Говоримо про вчорашню зливу, яка так раптово налетіла на Миколаїв. Ну і, звичайно, Дормашина, яка в нас завжди потерпає під час таких раптових, несподіваних великих опадів. Ви вчора були саме в епіцентрі, так, події? Ви були під час тої зливи саме на Дормашині, навіть відзняли так певний матеріал. Олеже, будь ласка, розкажіть мені, що там, власне, відбувалося під час зливи після неї? Ну, зазвичай, так ми бачимо щороку, коли велика кількість опадів випадає в Миколаєві, то ця ділянка стає проблематичною. Дешеві стоки так не справляються, дешева каналізація з тим, щоб поглинати воду, копичується велика кількість води, і тому транспорт міський змушений, там деякі авто, які там намагаються перебратися так через цю водяний колапс, якщо так можна висловитись, то вони якраз там застрягають. От, а громадський транспорт їде в об'їзд, якщо є можливість. Та, наприклад, чекають, гальмується рух і затори на дорогах. От, ну, якщо казати за вчорашній день, то, наприклад, там от деякі маршрутки намагалися об'їхати, так, і здається, дві застрягли так на проїжджій частині. Вони виїжджали на бульвар і там в бруді вони там погрузли. От, а так інші чекали. Ну, і там тільки авто, здається. Також та сьогодні будала. Затоплені. І вони також намагалися виїхати якось на бульвар, да, щоб продовжити свій шлях. Тут безумовно, що лівнівки наші, да, миколаївські відомі. Не зовсім Миколаїв. Тобто, що ви маєте на увазі? Проблема цієї ділянки, вона давня, якби це з року в рік повторюється.
Наскільки я пам'ятаю, в цей вік, то це завжди там збиралася кількість води велика. Бували такі періоди, коли там цілі автобуси йшли разом з дахом під воду. Ну, з дахом я трошки перебільшив. Ну, десь наполовину їх підтоплювало, і люди вимушені були чекати в самому автобусі, щоб вода спала, і тоді виходити з нього. І це могло затягнутися, ну, на півгодини, наприклад. То раніше, ну, дивлячись від твоєї кількості опадів, то тим погіршується ситуація, чим більше води. От. А проблема, ну, проблема цього місця, це скоріше за все навіть проблема дощових токів, а, ну, тобто я не інженер, так з вами разу не буду говорити, але, як відомо, навіть з історичної, якщо з історії, то це раніше було давнє русло ріки Інгул, раніше ж ми знаємо, що був тут півострів, тобто, ну, це ще давніше. І створилася така собі низина. А під час, ну, десь, коли Миколаїв створювався в 19 столітті, 18-19 століття, тут існувала така велика була міщанська канава, от, великий такий рівчак. От, і вочевидь його, коли, ну, бо це було найнижче місце в самому місті. От. І зараз, якщо ви подивитесь географічно, ландшафтно, то воно якраз знаходиться, ну, є схил з одного сторони проспекту, пагорба, і так само підйом з іншої частини. Таким чином це місце якраз і просто в низині знаходиться, і коли велика кількість опадів, і, ну, ця вода йде, просто збирається там. І дощові стоки, звісно, з такою кількістю води не справляються, і тому вона якби там накопичується. Як вийти з цієї ситуації? Ну, і тут, мабуть, є тільки варіант зробити, ну, дійсно, реконструювати дощові стоки, які там є. Ну, мені так здається, що кажу, що я не можу з технічної сторони цю ситуацію правильно розглядати. Але, ну, це, мабуть, єдиний варіант, який зробити її більш якоюсь, не знаю, потужнішою. От, чи якось просто вдосконалити, щоб більше води йшло. Ну так, і щоб більше не було таких патових ситуацій, так, як ми наблюдали вчора, так, да, чи вчорніше. Так, так, але, ну, цього року, до речі, ну, вода доволі швидко пішла. Так, десь за годину її вже не було. Так, так, навіть, ну, можливо, навіть менше, ніж за годину, десь за півгодини вона пішла, ну, доволі дуже швидко, тому що, наскільки я пам'ятаю, минулі роки, то там ситуація була дуже серйозна, і там вода дуже довго не йшла. От. Тобто просто не вистачає потужності самих дощових, ну, дощових стоків, щоб воду прибрати. Ось так. Дякую. Дякую, лише, що знайшли час і були з нами на зв'язку. Нагадую, що це був журналіст, наш колега Олег Дорожгорді, який під час зливи опинився в районі зупинки Дурмашина і бачив, як велика вода, власне, там тормозила рух транспорту. Отже, ми продовжуємо далі нашу програму, і, як трошки вище вже сказала, що через негоду у Миколаєві був частково зупинений громадський електротранспорт. Як відновлювався рух, чи залучали когось зі сторони, чи є взагалі такі перебої під час нагоди у роботі електротранспорту традиційними, нам телефоном розповів речник комунального підприємства «Миколаїв Електротранс» Юрій Христенко. Вчора внаслідок зливи по всьому місту було зупинено рух електротранспорту, зокрема зупинилися рух тролейбусів 2, 4, 7 та 9 маршрутів у мікрорайонах Соляні, Намив, Старий залізничний вокзал та частина Інгульського району. Також у нас було відімкнено підстанцію у мікрорайоні Соляні через потрапляння блискавки. Через це було призупинено рух трамваїв у Яхлубі та у напрямку 10-ї воєнної. Тобто, якщо казати про наслідки негоди, то майже весь центр міста та Заводський район стояв та не міг користуватися послугами електротранспорту. За скороченими маршрутами курсували трамваї 6-го маршруту та 1-го маршруту. Рух відбувався від вулиці 6-та Слобідська та у напрямку Інгульського
та корабельного району. Як тільки зупинилася злива, наші працівники оперативно прочистили трамвайну колію, відновили підключення на підстанції, та рух електротранспорту протягом 30 хвилин було повністю відновлено по всьому місту. Так, через такі понаднормові опади для електротранспорту це велика проблема, тому що дуже багато електрообладнання трамваїв та тролейбусів знаходяться внизу, і у зв'язку з тим, щоб не було потрапляння води у електричні частини, доводиться його просто зупиняти там, де немає води. Тобто це для нашого транспорту дуже велика проблема. Ні, завжди входимо з усіми силами, є в нас спеціальні ремонтні та оперативні машини, тобто наслідки, якщо якісь у нас негоди існують, то ми все своїми силами можемо ліквідувати. Отже, це був коментар речника комунального підприємства Миколаїв Електротранс Юрія Христенка, який розповів нам про те, як, власне, під час негоди вчора зупинився міський електротранспорт, чи є такий перебой під час негоди традиційними, та чи долучалися зі сторони які служби, аби цей рух відновити. Отже, ми продовжуємо нашу програму на Українському радіо Миколаїв. Сьогодні ми говоримо про те, про вчорашню негоду, як відповідні служби впоралися із ситуацією. І говоримо далі про те, що ще хотіла згадати про одну службу, це КП «ЛУ Автодоріг». Воно долучилося до ліквідації наслідків зливи. Після зливи на певних ділянках міських доріг центрального району творилися напливи землі та піску, які намили на дорогу. На доручення адміністрації центрального району спеціалісти «ЛУ Автодоріг» виконали роботи із очищення доріг від нанесеного бруду. Про це повідомляється на офіційному сайті підприємства. Ми намагалися отримати коментар від директора або головного інженера, або, але, на жаль, нам це не вдалося, тому що телефонуємо кілька разів і там чомусь трубку не беруть. Але, принаймні, така інформація є на сайті комунального підприємства «ЛУ Автодоріг». Отже, це ми сьогодні говорили про негоду, яка вирувала вчора в Миколаєві, така раптова злива. Говорили про те, дізнавалися, яку очікувати погоду нам до кінця тижня. Говорили про те, що вчора на вулиці Гонгадзе поряд із обласною друкарнею впало дерево, але, як повідомила директорка підприємства Христина Синічків, служби відповідні швидко впоралися із цим, прибрали дерево і рух був відновлений. Дізнавалися про те, що звичайних ситуацій, крім однієї, у Варбузинці більше по області не було. І говорили також про те, що наш традиційний відрізок – це зупинка в районі Дурмашина, як завжди, була схожа на Венецію, і там майже були всі в воді, і люди, і транспорт, але за десь менше ніж за годину ця вода пішла, і рух вже був відновлений. Отже, такою була сьогодні наша програма «Радіо День» на Українському радіо Миколаїв. Дякуємо, що слухали. До зустрічі в ефірі, і хай всім щастить! Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День».